вітаю. Ви дивитесь новини на телеканалі Русь. У студії працює Юлія Норовкова. Переклад мовою жестів Галина Абраменко. Побиття чи наслідки падіння у Чорнобаївській прокуратурі розглядають дві версії отримання травм 8-річним хлопчиком. 1 жовтня мати доставила дитину до центральної райлікарні. Зі слів головного лікаря медзакладу Сергія Чуби, дитині діагностували струс мозку та тілесні ушкодження. Його прооперували. Нині стан третьокласника стабільний. Розслідується кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 128 Кримінального кодексу України. Необережне нанесення тяжкого або середньої тяжкості тілесного ушкодження. Версії розглядаються, що дитина могла отримати тілесні ушкодження з власної необережності, а також версія, що можливо все-таки тілесні ушкодження спричинені однолітками. Подробиці подій з'ясовує Віталія Ністратенко. Більше інформації у випуску о 17-й. 182 військовослужбовці з Черкащини загинули з початку бойових дій на сході України. Про це повідомив обласний військовий комісар Євгеній Курбет. Бойові втрати з них становлять 134 людини. 48 військовослужбовців загинули від захворювань та інших причин, що не стосуються бойових завдань. Збройні сили України втратили 108 військовослужбовців. Державна спеціальна служба, прикордонна служба – 9 військовослужбовців, Міністерство внутрішніх справ – 10, добровольчі батальйони – 7. 99 сімей військовослужбовців отримали одноразову грошову допомогу у разі загибелі, інвалідності, часткової втрати працездатності. На даний час документи на 5 сімей перебувають в Департаменті фінансів Міністерства оборони на опрацюванні і найближчим часом ці кошти будуть виплачені. Черговий осінній призов на строкову військову службу почався на Черкащині. Цього року призовуть 700 осіб. За словами військового комісара області Євгенія Курбета, більше половини з них служитимуть у Збройних силах України, 200 у Національній гвардії, 100 у Державній прикордонній службі та 50 у Державній спеціальній службі транспорту. Явку призовників до дільниці Євгеній Курбет називає незадовільною. З кожним роком, за його словами, вона погіршується. Якщо ми вели мову про наявку 10, потім 12 тисяч, вже на даний період біля 20 тисяч призовників не з'явилися до призовних дільниць. Це пов'язано з міграцією населення. Велика кількість юнаків призовного віку перебувають за межами нашої держави, працюють в інших країнах, за межами області. Жоден район не готовий на 100% до виконання заходів призову. 9 місяців рідні загиблого у дорожньо-транспортній пригоді. Миколу Згурецького чекають, поки слідство знайде винного. 9 січня 2018 року у Драбівському районі в селі Перервинці чоловіка збив автомобіль. Той, хто вчинив дорожньо-транспортну пригоду, наразі перебуває на волі. Чоловік, який зізнався журналістам Суспільного, що це він збив Миколу Згурецького, у кримінальній справі приходить як свідок. Подробиці далі. 8 січня Миколі Згуровському виповнилося 43 роки. На наступний день його збив автомобіль. Сидимо з мамою, балакаємо, стукає в вікно, думаю, хто ж воно таке, коли внучок. Кажу, що случилося? Він каже, папка машина збила. А я як? Я ще, ну збити, це ж можна по-разному збити. А він каже, ну а смерть? Як встановила експертиза, 9 січня 2018 року о 18:50 водій автомобіля ВАЗ-2106 рухався з того боку. В цей час Микола Згуровський йшов обабіч дороги в попутньому напрямку. Дорожня транспортна пригода сталася на цьому місці. Чоловік загинув одразу. З того часу минуло 9 місяців. Той, хто збив Миколу Згуровського, зараз перебуває на волі. Він ходить в магазин, п'є, гуляє. Сміється, радується життю, а я 9 місяців. Кожен день я сльози проливаю за дитиною, бо він мені, я кажу, і сином, і хазяїном, і всім, бо він мені допомагав усім на світі. Дуже важко, правда, дуже важко. Збив Миколу Згуровського односільчанин Микола Пучка. Тоді 9 січня в його крові виявили 0,6 проміла алкоголю. Тоді пиво випив. Випив, кончились сигарети, думали, поїду, візьму ще сигарети і взяв на свою голову. Він як, ходив, хитався чи як? Ну, да, він отако там ходив, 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 я його минаю.
Він от у мені кинувся прямо під машину. Ви пам'ятаєте, при якій швидкості ви тоді їхали? У мене швидкість десь була 50 кілометрів. Зараз Микола Пучка проходить у кримінальній справі як свідок. Підозру у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди нікому не оголошено, говорить прес-секретар Нацполіції в Черкаській області Дмитро Грищенко. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз по даному кримінальному провадженню слідчими призначені додаткові експертизи та очікується на їх результати. Якщо не буде у слідчого достатніх даних і доказів, які підтвердять вину безпосередньо учасника ДТП, він може закрити дане кримінальне провадження. Ніхто не буде покараний, нікому не буде оголошено про підозру. Так. У Миколи Згуровського лишилося двоє дітей та дружина. Такий вік дітей, що потрібен батько. Підтримував і навчав. Ходимо тільки відвідувати. Да? Віталій Аністратенко, Федір Коцаба. Новини. Учнів 1-го, 5-го та 10-го класів черкаських шкіл досі не забезпечили підручниками. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Сергій Воронов. З його слів, в Міністерстві освіти надіслати підручники до шкіл обіцяли до кінця вересня. Нині першокласникам видали 20% книг, учням 5-го класу – 70%, а 10-го – 30%. Всі знайшли завдання 2. У нас зображені овочі. В учнів 1-го В-класу Черкаської загальноосвітньої школи номер 26 урок математики. Підручники школярам не надійшли, тому вони навчаються за спеціальними зошитами. Ми вчимося писати, як правильно писати цифри. Ми малюємо фігури, розфарбуємо фігури. В цьому зошиті багато дізнаються. Можна робити тут поділки якісь. Тут наклеювати, вирізати. Зі слів вчительки початкових класів Наталії Стеценко, ось ці зошити придбали батьки, аби не лише компенсувати відсутність підручників, а й зробити навчання своїх дітей цікавішим. Корчевська і Козак, ось математика, все тут доступно, діткам є і завдання, і задачі, і як написати цифру, число. Діткам дуже зручно, там дуже кольорові сторінки. Все в кольорове. Ну, ще за допомогою батьків, за допомогою нашої апаратури ми роздруковуємо. Ще на кожну дитинку є роздруківка кольорова, може бути чорно-біла, різним видом теж завдань. А це завідувачка шкільної бібліотеки Леся Мироник показує полицю з книгами для першокласників. З її слів, вони отримали один підручник із 5 необхідних. На жаль, основна частина цих підручників, вони всі старі. Єдиний підручник, який нам надійшов, це ж підручник мистецтво Лемешової за 1-й клас. Частину вже видали, частина ще залишилася. До школи не надійшли і нові книги для учнів 5-го та 10-го класів, тому їм видали старі із фондів бібліотеки. Досить багато із цих книг відповідає програмі, тому вони підходять до програм, які пропонує міністерство. Можливий такий варіант, що тема одна не на початку книги, а в середині книги. Тобто вчитель уже відповідно коригує навчальний процес. Окрім старих підручників, учні користуються електронними версіями книг нової шкільної програми. Вони є у вільному доступі. Це дуже зручно, адже я, наприклад, звикла користуватися такими звичайними книжками, тому що, наприклад, якщо немає ноутбука вдома і це малий екран на телефоні, і важко розгледіти щось. Видали тільки 2 підручника нових – це українська література і захист вітчизни для дівчат. Начальник департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Сергій Воронов пояснює, користуватимуться старими підручниками учні тимчасово. Це питання виключно там впорається, не впорається міністерство. На жаль, воно таки не впоралось, і питання загальнодержавного рівня, тому на рівні міста воно не врегульовується по суті. Нам обіцяли, що це буде вересень-жовтень, але все може бути, тому ми все одно чекаємо. Але коли це буде, я сподіваюся, до листопада все-таки ми матимемо всі необхідні підручники. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини. На цьому поки що все. Більше новин у випуску о 17:00.